Новий рекорд встановили державні банки за три квартали року. Отримали прибуток у понад 30 мільярдів гривень, а це удвічі більше ніж за увесь минулий рік. Повідомляє міністерство фінансів. Про доходи будемо говорити із банківським експертом Михайло Стрельніков. Пояснить причини такого зростання і розтлумачить, про що говорять ці дані. Вітаю вас, пане Михайло. Вітаю. Отож, за 9 місяців цього року чотири державні банки отримали загальний прибуток у понад 30 мільярдів гривень. Як вам така сума і про що вона говорить? Це багато чи мало на вашу думку? Розумієте, це взагалі е, ну, сума, звісно, цікава. Але назвати це банківським доходом від банківської діяльності неможливо. Поясню чому. Банки зараз і державний, перш за все, скуповують ВГЗ. На, наразі кредитний портфель ВГЗ складає 300 мільярдів. Для співставлення в реальному секторі економіки прокредитовано на 250 мільярдів гривень. Тобто, в ВГЗ банки вклалися значно більше. І на 60 мільярдів банки ще передали свої кошти Національному банку на депозит. Тобто 250 в реальний сектор економіки і 360 практично. Державі, яка банкам платить відсотки і по депозиту Національний банк, але ж державний банк. І за ОВГЗ купони. При цьому банки можуть розформувати свої резерви, бо ОВГЗ це не ризикові операції. Тобто, ну, це, це не дохід, це використання, скажімо так, державних коштів і державної ситуації для банківської сфери. Це не реаль, не кредитування реального сектору економіки, і по великому рахунку цим е, цими операціями повинен повинен займати... займатися Рибошапка, Генеральна прокуратура. Тобто до економіки це взагалі не має жодного відношення. Тому казати, що у нас зросли банківські доходи, зросла це спекулятивні доходи, і в усьому світі ці спекулятивні доходи. Дуже ретельно вивчаються правоохоронними органами. А ось що з цього приводу пишуть у міністерстві фінансів? Давайте заслухаємо і прокоментуємо. У третьому кварталі продовжилася тенденція активного зростання споживчого кредитування, яке через високий попит залишається одним з найдогодніших джерел для банків. Обсяг кредитів фізичних осіб у банках державного сектору в третьому кварталі збільшився понад 3 мільярди гривень або 6,5% порівняно з початком року на 8 мільярдів гривень або 17%, що своєю чергою позитивно вплинуло на якість кредитного портфеля. Радник Голови адміністрації зараз Офісу президента Страхова на банківському форумі оприлюднила наступні цифри. На сьогодні Україна перша в світі по проблемним кредитам. Перша в світі, звертаю увагу, 53% кредитного портфелю банків є проблемними. Такого в світі більш не жодної страни немає. 80, з її ж слів, а їм потрібно довіряти, це ж адміністрація президента, з її ж слів, 80% цього портфелю належить корпоративним клієнтам, юридичним особам. Не фізичним, юридичним. Тому про яке споживче кредитування і про які прибутки від споживчого кредитування можна при таких цифрах взагалі казати, я не розумію. Або мінфін знаходиться у іншій державі, ніж Офіс президента, або Маркарова щось не договорює. А чому така динаміка, що за 9 місяців 2019 року, за даними Мінфіну, прибутки зросли більш ніж удвічі, ніж у 2018 му ж, Що змінилось за цей це період? Це ж від обсягу, оскільки ВГЗ розміщується у банківській системі. Більша частина ОВГЗ викупається банками. А оскільки в цьому році ми не тільки виконали, а й перевиконали бюджет, то банки, звісно, показують, банки ж показують доход від ОВГЗ. Вони розформовують свої резерви, які повинні були формувати, якщо б кредитували реальний сектор економіки, і показують дохід від ОВГЗ. Це корисно для держави? Ні. Тому що фактично ми. В борг живемо як в борг іноземним інвесторам, так і в борг власній банковській системі. Ми не, реальна економіка не розвивається. А на вашу думку, рівень споживчого кредитування він зріс громадяни ні, України? Взагалі не зріс. Я постійно спілкуюсь зі споживачами і захищаю права споживачів вже з 2011 року. Час зі споживачів ніхто не йде кредитуватися до банків, оскільки банки, і е, починаючи з моменту видачі валютних кредитів, і до цього часу банки порушують права споживача, причому порушують, від банків приходять колектори, від е, банки порушують законодавство, відбирають у тобто, за вашими громадян. даними, кредити люди ні, не почали. Ні, Взагалі, брати. ні, жоден зі споживачів не бере споживчий кредит. Якщо не вважати кредитами, кредити там на телефон, на стиральну машину або на холодильник, або ще на щось, Ну це ж не реальний сектор економіки. Взагалі, це кредитування, мікрокредитування, яке взагалі ні, ні в якому балансі, ні в якої держави не враховується. І ріст, який нам Мінфін каже, що ріст, співставте цей ріст з кредитним портфелем банківської системи. 500 там, 610 мільярдів загальний обсяг банківського кредитування, і з них виросло на 3,5 мільярди споживче кредитування. Це об'єм? Це об'єм навіть не для одного банку, не взагалі не для банківської системи. Давайте тепер поговоримо щодо пропозиції НБУ е, зменшити частку прибутку, які державні банки мають перераховувати до бюджету. Що це може дати і чи пристане на таку пропозицію МінФін? Це тільки ріст банківських доходів. Це жодним чином не скажеться на е, е, економіці країни. <гум> Навіть гірше економіка країни буде від цього потерпати. І національний банк як регулятор. Не повинен такі зараз, особливо зараз цей період, не повинен такі пропозиції виносити державі. Належить понад 50% банківської системи. Який цей показник у світовому співвимірі, і який на вашу думку був би оптимальний? От, уряді хочуть, щоб цей показник був 20%, тоді як зараз у 50%. дійсно такого показнику в світі немає. Тобто, ну, може, десь там у африканських яких странах, а в цивілізованому світі нема такого, щоб державі належало 50% банківських активів. Але хто зараз буде купувати державні банки? Хто взагалі буде зацікавлений, це ж великі кошти, хто взагалі буде зацікавлений вкладати в банківські, особливо в державні банки? Знаючи, що кредитний портфель державних банків состоїть виключно, ну не виключно, а в більшій частині состоїть це е з ОВГЗ. Ну, ось Укргазбанк планується до приватизації вже найближчим часом. Ну там же ж планується взагалі дивна річ, там планується співінвестор. Я от е наразі не розумію взагалі такого. Терміну співінвестор. Інвестор він або є, або його нема. Що таке співінвестор? Це інвестор, який прийшов, щось зробив, ушов. Це ну, в міровій практиці світовій такого нема. А за скільки часу може бути реалізовано цей план щодо зменшення державної частки у банківському секторі? Ну про цей план кажуть вже останні 5 років, але я не бачу його реального, реальних шляхів до його вирішення. Наразі. Так, поясніть, будь ласка, навіщо продавати державні банки, якщо ось як звітують у Мінфіні, вони мають такий рекордний прибуток? Тому що МінФін досить чітко знає, що цей прибуток фактично це воздух. Це воздух, це нереальний прибуток від реальної економіки. Реального інвестора цікавить що? Цікавить банк, у якого є реальний кредитний портфель на реальні підприємства. Тому що банк сам по собі, крім нашої держави, ніде не функціонує. Банк це придаток до роботи реальної економіки, до роботи підприємств. І інвестор, коли приходить, він бачить це як інструмент до якоїсь сфери діяльності, до якоїсь сфери. А у нас це само по собі. Банківська система, вона сама по собі, вона окремо від економіки, нікому з іноземних інвесторів таке не цікаво. Ну, ось на думку представників світового банку, три банки Ощад, Приват та УкрЕксім – не готові до приватизації через велику кількість непрацюючих кредитів. Так, Як можна вирішити це так, питання? Ми казали про це вирішити це питання, розумієте, досить проблем проблематично, тому що більша часть непрацюючих активів або проблемних активів цих банків пов'язана перш за все. З нашими олігархами та з їхнім оточенням, тобто вирішити це питання, не вирішивши, скажем, скажімо так, по-перше, питання попередників, по перше, питання дій олігархів, по перше, встановлення дієвих правовідносин в державі неможливо. Загалом українські банки заробили на своїх клієнтах понад 48 мільярдів гривень. Це за рік прибутки зросли у понад 4 рази. Ось що про це говорять у Нацбанку. Давайте заслухаємо і розберемося. Розпочати Національним банком цикл зниження ставок позитивно впливатиме на прибутковість банків. За відсутності інформаційних та юридичних атак на банки, вартість фондування знижується, а високий попит на кредити з боку населення забезпечує високу прибутковість у роздрібному сегменті. Темпи зростання депозитів залишаються достатніми для підтримки кредитування. Загалом ми очікуємо, що в середньостроковій перспективі прибутковість банків дещо послабиться, але залишатиметься на достатньому рівні для збереження інтересу з боку інвесторів. Така позиція прокоментуйте, будь ласка. Ну, розумієте, коментувати рожкову, ну, взагалі, як я казав, це наслідки попередників. І, як ми вже казали, реального сектору економіки нема. Фактично, всі депозити, які збирають банківська система, вона їх переправляє більшої часті або ВГЗ або Національний банк. А національний банк платить е, відсотки за ці, ці депозити це взагалі ну, незрозуміла ситуація. А змінилася е, якась фінансова поведінка українців. Почали більше розраховуватись, е, безготівкові операції проводити. Та ні, про що ви кажете? Ми, на, навпаки. Українці е, зараз стараються максимально дистанціюватись від банківської системи, і це вже кажуть і знають всі банкіри. І ну як, як Національний банк буде казати, що все краще і краще. Як кажуть на Востокі, не говори халва, халва, слаще вартуні будуть. От, от на як-то донести. І давайте поговоримо вже про перспективи до кінця року і на рік наступний. От зараз прибутки звітують ну як ніяк. Є такі офіційні дані: 30 мільярдів це за 9 місяців. Яку ви цифру очікуєте до кінця року? Я думаю, що прибутки будуть зростати, але це ж не це фіктивний прибуток. Це не реальні прибутки, це фіктивний прибуток від ВГЗ, від розміщення депозитів в національному банку, тобто. Банківський... І яку суму ми можемо побачити на кінець року? Я думаю, що сума може збільшитись ще мільярдів на 10. І перспективи на наступний рік, що може змінитися у банківській сфері, щоб змінилися показники і тенденції? До е того часу, поки не буде змінено керівництво Національного банку, це керівництво буде проводити цю. Політикою, дякую, пане Михайле за ваші думки та коментарі. Про рекордні прибутки державних банків поговорили із Михайлом Стрельніковим. Банківський експерт пояснив причини і спрогнозував розвиток ситуації надалі. Якщо ця тема вас зацікавила і хочете дізнатися більше, напишіть першому діловому у соцмережах. На цьому я ставлю крапку, але інформаційний вечір триває. Цікава інформація є на сайті FBC.net.ua. На все добре.